Добрий вечір. На ЮА Поділля тема дня. У студії ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. На Хмельниччині є 11 спеціальних шкіл. Там навчаються діти, які мають інтелектуальні порушення та інші особливі освітні потреби. Шкільну програму діти засвоюють за допомогою вчителів, які мають залучити до навчального процесу батьків. Наразі це робиться дистанційно. В одній з таких шкіл побувала наша колега Анастасія Збродова та поспілкувалася з учителями і мамою учня. Про це далі у сюжеті. Лілія Петришина – мати 10-річного Валентина. У нього затримка мовленнєвого розвитку. Це були важкі роди самого дитинства. Він не розмовляв, почав розмовляти 8,5 років. Це перше слово він мені сказав, мама. Валентин навчається в 3-му класі Хмельницької спеціальної школи номер 32. Наразі вчиться дистанційно. Ми це все виконуємо, але просто, ну, знаєте, так як я сама не вчитель, я не знаю, як правильно це доцільніше донести до дитини, але ми стараємося, ми якось справляємося. Якщо в нього є бажання, то він може сам. І то, в принципі, ми його самого вдома не залишаємо, буквально, може, там на півгодинки, і то, ну, так, що він постійно, ну, під наглядом, скажімо так, як не дідусю, то бабуся, то я, то якось ми так справляємося, да, Валентинчик? Валентин розповідає, які його улюблені предмети. Україна, мова. Українська мова, далі, які ти ще полюбляєш предмети робити? Математика. Математика, Валентин. Мате. Ма. Ма. Що вони мали зробити дітками, так як в тебе є друзі. Валентин, в тебе друзі в школі є? Да. От. Ми робили закони дружби. І чию ми ручку малювали? Синій. Чия це ручка? Чия це ручка? От так ми малювали ручку. Вчителька української мови Хмельницької спеціальної школи номер 32, де навчаються діти з інтелектуальними порушеннями та супутніми діагнозами – ДЦП, синдром Дауна та порушеннями зору та слуху. Олена Шалюєва каже, на дистанційному навчанні створили в соціальній мережі групу для учнів з батьками. Є діти, які не можуть самі прочитати текст. Є, це перше. По-друге, все-таки не завжди батьки можуть правильно прочитати текст. Краще, якщо вони його почують, і навіть батьки, прослухавши, зможуть його правильно прочитати, прокоментувати і попрацювати з дітьми окремо. Олена Шелелюєва включає запис оповідання, що зробила учням 5 класу. Жили там щасливі люди. Вони працювали і співали пісень, бо праця приносила їм радість. Після тексту усні завдання їх школярі виконують разом з батьками, вчителька додає. Вони дуже швидко забувають. Це треба постійне повторювання, постійний контроль. І коли вони навіть не вчаться там тиждень, вони приходять і треба починати все знову, практично з нуля, ось для того, щоб вони нагадали всі ті знання, які вони набули. Вчителька-дефектологиня Діана Вознюк має індивідуальні заняття з учнями 7-го, 3-го, 4-го та 2-го класів. Каже, раніше готувалася до уроку 3 години, під час карантину – до 5. Якщо є проблеми з рухом, наприклад, то якісь шукає щось таке, щоб було, наприклад, менше писати, або там, наприклад, роботи з картками. І коли там тобі, ну, хочеться, щоб дитина дала відповідь так чи ні, можна, наприклад, використовувати там браслетики на руку. Їй буде легше там підняти ручку там з червоним і зеленим, який там, ну, кожний колір означає відповідь. Діана Вознюк додає, під час карантину веде класний журнал та оцінює учнів. Робиться по фото виконаних домашніх робіт. Всього у 32-й школі навчаються 103 учні, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи школи Тетяна Кульченко. За її словами, з початку ведення карантину були труднощі. Труднощі були організаційні, зібрати, якось всіх налаштувати, і батьків, і дітей, і всіх вчителів, щоб вони зрозуміли цей процес. І технічні засоби. Тому що всіх все різне, телефони, інтернет, швидкість інтернету, це було важко. А далі якось все пішло. Зараз батьки дуже морально виснажилися, і коли ти вже їм дзвониш, щось задаєш, вони вже втомилися просто. Про особливості дистанційного навчання у спеціальних школах сьогодні ми будемо говорити з директоркою Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру Ольгою Рибак. Вітаю вас, пані. Доброго вечора. Нагадую, ми працюємо наживо. Відтак, ви можете телефонувати за номером, який бачите на екрані, та
поділитися своїми думками під трансляцією теми дня у мережі Facebook. Пані Ольго, у сюжеті Тетяна Кульченко, заступниця директора з навчально-виховної роботи Хмельницької школи номер 32, зазначила, що батьки емоційно виснажилися. Вчителі продовжують проводити уроки. Як це може вплинути на результат? Наскільки важлива батьківська допомога і підтримка в цьому випадку? Тут в вашому питанні декілька питань, тому так. Будемо розділяти. Так. Я би повернулася трішки назад у часі і давайте згадаємо, як ми починали жити в умовах карантину. Сім'ї опинилися на одній території 24/7. Всі знаходяться разом. Також зміни дуже відчули сім'ї, які мають дітей шкільного, дошкільного віку, в тому числі дітей з особливими потребами. І час показав, що це є нелегкий процес. Сім'я мала звикнути взагалі до нових умов, а до нових умов навчання тим паче. Тим більше, що дитина мала зрозуміти, що це за умови, чому вона знаходиться вдома. Адже все змінилося для неї, і режим, і умови навчання, і умови побутові дещо змістилися. Тому в цьому процесі підтримка батьків була дуже важлива. Та й самим батькам була потрібна така підтримка. Адже якщо говорити про сюжет, дійсно, уже на кінець карантину, ну, він переходить в іншу форму адаптивний, але на кінець навчального року дійсно вже емоційно виснажилися і батьки, і діти через те, що весь цей час карантинних обмежень батьки мусили балансувати між роботою, домом. Не всі ж батьки були на карантині. І це також треба було враховувати педагогам закладів, що вони, я думаю, і робили. Також не всі батьки, як уже зазначали в сюжеті, є фахівцями, і вони мали також отримати підтримку від своїх педагогів. І педагоги мали до цього звикати, шукати якісь нові форми і методи, адже це зовсім якісно інше навчання. Яке... До цього такого не було навіть з певною кількістю учнів, бо були, напевно, ті, які були вдома і навчалися. Були вдома і навчалися, але їх відвідували педагоги вдома. А тут... Тобто був контакт дитини з педагогом, педагог займався з дитиною безпосередньо, батьки вже виконували рекомендації педагога, а тут батьки раптом вже мають перейняти на себе дуже великий шматок роботи в педагогічній сфері. Ну, от ця шкільна програма в спеціальних школах, певно, якось адаптувалася. Вона якась загальна для всіх, чи вчителі мають додатково пристосовувати програму до різної категорії учнів? Якщо ми говоримо безпосередньо за спеціальну школу, то, звичайно, там у них програма, якщо це стосується дітей з інтелектуальними порушеннями, вони мають спеціальну програму. Але потрібно враховувати те, що в одному класі є діти з різними пізнавальними можливостями, і однозначно педагог має адаптувати цю програму для кожного учня. Тим більше, що зараз у нас автономія шкіл, і педагог має можливість тут творчо працювати і використовувати різні, ну, в тому числі тільки погоджується педагогічною радою у школі щодо його творчі задуми, так? Так, але в процесі, в самому освітньому процесі, кожного дня педагог зустрічається з різними викликами і мусить вирішувати їх щодня. Уже так. Так. Покладаючись, напевно, на рівень свого по своїй професійності. Як відрізняється процес дистанційного навчання для дітей з порушенням слуху? Я би говорила про те, що для кожного типу порушення, яке є, чи так, давайте скажемо так, кожна група особливих освітніх потреб
вимагає певних особливостей підходу до навчання. Якщо ми говоримо про інтелектуальні особливості, це будуть одні підходи. Якщо ми говоримо про порушення слуху, це будуть також інші підходи, тому що там треба враховувати, що в них білінгвальне навчання. Вони мають, що це означає? Вони мають, педагог подає матеріал, а учень відповідно його відтворює білінгвальним способом, тобто із застосуванням української мови та української жестової мови. У них це є поєднання, і у них в спеціальній школі, наприклад, у нас в місті Хмельницькому, які займаються з дітьми з порушенням слуху, всі педагоги володіють цим методом. Тому, наприклад, що було в сюжеті для дитини з цієї школи, з 32-ї, так, наприклад, на слух сприймати текст, дитина з порушенням слуху цей текст на слух не сприйматиме, за умови, якщо, наприклад, у неї хороший збережений слух, там будуть свої особливості. І навіть в кожній групі своїх особливостей є градація. Тобто є, наприклад, якщо ми беремо порушення слуху, є діти зі зниженим слухом, є діти з глухотою, є діти, яких слух поєднується з іншими порушеннями, і це теж буде впливати на особливості роботи педагога. Не готовими до дистанційної форми навчання виявилися спеціалізовані школи, де навчаються діти з порушенням слуху. Про це нам сказала директорка Хмельницької спеціальної загальноосвітньої школи номер 33 Галина Воробель. У школі зараз навчається 65 дітей, уроки тут проводяться дистанційно. Як це відбувається, бачила Анастасія Збродова. Добрий день, діти! Продовжуємо вчитися, і сьогодні ми будемо вчити рівняння. Ми будемо шукати х. Давайте подивимося ще на приклад. Дивимося. У нас є рівняння, у нас є будиночки. Х-и мають жити окремо, числа окремо. Ольга Придюс – вчителька математики Хмельницької спеціальної загальноосвітньої школи номер 33, де навчаються діти з порушенням слуху. Розповідає, більше години часу необхідно, аби відзняти один відеоурок для дистанційного навчання. Таке вивчення предмету з її учнями має особливості. Важкість полягала в тому, що треба донести матеріал, і письмова мова, якщо там ми можемо знімати екран і голос за екраном може пояснювати якийсь матеріал, то з цими дітьми це має бути і жестовою мовою має бути пояснення, і зорове має бути сприймання. Тобто не можна показати їм тільки картинку одну і розказати. Треба весь час переключатися, тобто включатися в те, що жестами. Онлайн-урок триває не більше 30 хвилин, аби не було навантаження на очі дитини. Після заняття учні задають додаткові питання через соціальні мережі, розповідає вчителька. Якщо дитина щось не розуміє, вона особисто до мене звертається, і тоді ми з ним починаємо діалог, от, наприклад, з засобом Telegram. Він звертається до мене, я пояснюю, він каже, що я не розумію, то я починаю показувати. Займається спортом та любить українську мову десятикласниця спеціальної школи Марія Думанська. Дівчина каже, вдень на онлайн-навчання витрачає до 2 годин часу. Це найлегше для мене, це українська мова і українська література. Ну і геометрія. А алгебра я не дуже хорошо там розумію. Під час карантину мені не дуже подобається вчитися, мені більше подобається в школі. Там більше можу розуміти, ніж вдома. Українську мову там просто більше правил вчити. То я там розумію. А от геометрія. Там треба і думати, і рахувати. Директорка навчального закладу Галина Воробель розповідає, у школі навчаються 65 дітей з порушенням слуху. Додає, наразі усі вчителі розробили онлайн-уроки. Сьогодні я трішки розповім про весняний ліс. Міністерство освіти для нас нічого не приготовило, хоча для масових шкіл там йде програма онлайн, то там дітям розповідають, а нашим дітям потрібно все подавати в жестовому восприйнятті на жестовій мові. Директорка каже, у школі немає необхідних технічних засобів, вчителі працюють на телефонах.
Дистанційне навчання – це непогано, але спеціально. Освіта до чого не готова. Діти не можуть вдома перебувати в навчанні. Дуже важко, коли батьки чують, що не знають жестової мови. Вони практично не можуть спілкуватися з дітьми. І, виходить, через вчитель не може пояснити батькам, а треба дитині. А якщо дитина доросла, це нічого, а маленьким дітям дуже важко. Пані Ольго, пані директорка сказала, що Міністерство освіти і науки нічого не підготувало для спеціальних шкіл, зокрема, от для таких шкіл, якою вона керує. Це так? Ви знаєте, я не представник міністерства і не вповноважена відповідати за них. Але да, що є, чого немає. Хочу сказати про те, що у нас всі не були готові до дистанційного навчання. І це було для всіх нове, для всіх педагогів, усіх закладів освіти, як загальноосвітніх, так і дошкільних закладів. Усі в цей період вчилися. Вчилися педагоги, вчилися батьки. Ми всі навчались цьому. І тепер, уже пройшовши певний етап, ми всі набули якогось досвіду. Тепер ми вже знаємо, як. Ми самі можемо, да? От вже навіть спеціальна школа може надавати якісь рекомендації, тому що вони вже пройшли цей шлях. А щоб їх надати, ці рекомендації, треба ж було якийсь мати практичний досвід. А якщо у нас його до цього не було, на щастя, той досвід так, вивчити, так, його треба вивчити, опрацювати. І тому так сталося у нас в житті. Дай Бог, щоб цього більше не ставалося. Але я думаю, що цей набутий досвід може бути і надалі використаний. Наприклад, є ж дистанційна форма навчання, яка затверджена і законом про освіту, і мають право батьки обирати цю форму навчання. І тому оцей безцінний, я вважаю, зараз досвід, який набули педагоги, він може бути застосований. Тому говорити, що чогось не було. Як він може бути застосований? Дивіться. При дистанційному навчанні є ж діти, які, батьки яких обрали цю форму освіти. І серед них і будуть діти з особливими потребами. Тому вже ці форми і методи можна буде застосовувати і при такому виді навчання. Тому я вважаю, що це дуже корисно. І ви знаєте, в сім'ях, де батьки вже спробували навчатися, такий спосіб, так? Навчатися разом з дітьми. Я не говорю зараз за освітню, не лише за освітню програму. Навіть якість комунікації між батьками і дітьми, вона змінилася. Я можу з впевненістю сказати, що ми пізнали один одного ще глибше, ще більше, і в сім'ях змінилось це спілкування все-таки. Знаєте, деколи закидають то, що батьки мало спілкуються з дітьми. Тут не тільки перевірити домашні завдання, а ще і робити разом, допомагати. Хочу ще робити. Сказати, да, згадалася, нещодавно прочитала, що є вже наукові дослідження про те, що дистанційне навчання набагато виснажливіше, аніж стаціонарне навчання. Це більш виснажливо як для дитини, так і для педагога. Вже колеги говорили в сюжетах, що вчителю потрібно більше часу, щоб підготуватись до дистанційного уроку. Учню потрібно більше зусиль своїх докласти до того, щоб цей урок сприйняти. Наскільки для дітей з порушенням слуху важливе живе спілкування? Тут, я думаю, має якесь значення. Ну, ви знаєте, живе спілкування, я вважаю, потрібне всім дітям. Ну, і дорослим. Ми вже це відчули, як ми потерпаємо від відсутності живого спілкування. Слава Богу, зараз дистанційні технології, верніше, наш прогрес дозволяє нам спілкуватися онлайн. Звичайно, що всі чекають живого спілкування і сподіваємося, що так скоро і відбудеться. У нас не так багато залишилось часу. Хочеться ще поговорити про інклюзивну освіту. Які пріоритети при виборі цілей інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами в умовах карантину? Ви знаєте, є певні особливості, ми вже зараз їх бачимо, при дистанційному навчанні в спецзакладі і на інклюзивній формі.
Ми зараз не говоримо загалом про освітні програми. Єдине, на що хочу закцентувати увагу, при інклюзивному навчанні дитині розробляють індивідуальну програму розвитку, де прописують конкретні цілі і завдання, чого має досягти дитина з кожного предмета і так далі. І ось тут основним завданням в кінці навчального року буде, є, вірніше, моніторинг того, чи досягнуті ці цілі. Якісно, як вони досягнуті якісно, кількісно і так далі. Ще один момент, коли дитина має відвідувати уроки зі всім своїм класом, і коли це стаціонарне навчання, біля неї є асистент вчителя, який допомагає і вчителю в організації освітнього процесу, і самій дитині в час засвоєння знань, а тут дистанційно це трошечки утруднює. Тобто, фактично, коли інклюзивний клас, там вчаться діти з особливими освітніми потребами, є вчитель, є асистент. І асистент ще додатково займається з дитиною. Тут вчитель ніби є, але більше навантаження більше на кого? На вчителя чи на того асистента? Асистент теж працює? Однозначно навантаження більше на батьках. Отак. Тому що, да, асистент, він допомагає вчителю розробляти певні матеріали до уроку, підбирати ці матеріали і так далі. Він комунікує однозначно з батьками, він може допомагати під час виконання домашнього завдання, але все одно це дистанційно. Ти не працюєш віч на віч з дитиною. І щодо корекційного компоненту в спецзакладах, він є обов'язково і при інклюзивній формі навчання, він є обов'язково корекційні заняття, які мають проводитися з дитиною. Вони трішечки, я вважаю, це моя особиста думка, трішечки втрачають теж у якості, якщо це дистанційно, але теж у нас вже є досвід проведення таких занять. Чому вони втрачають? Тому що, наприклад, вдома нема всіх тих засобів, які є у закладі. Особливо для такого. Це все домашнього життя. Да, якщо є батьки, в яких там більше певних можливостей забезпечитись, які раніше забезпечили дитину цими засобами в домашніх умовах. Тобто не якісь наочні. Так, це є певні методики, певні засоби, які є в закладі, і які використовують, зокрема, і педагоги класу, і корекційні педагоги, і так далі. Вдома цього може і не бути. Тому цей компонент, на мою думку, може страждати. Хоча шана нашим корекційним педагогам міста, вони зробили за цей період дуже багато і не залишили дітей з особливими потребами віч на віч і батьків віч на віч з цим процесом. Тому вважаю, що на достойному рівні також був цей корекційний компонент забезпечений. Якщо так коротенько підсумувати нашу розмову, які основні проблеми виявилися в цей період карантину саме у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами? Ви знаєте, в принципі, ось ці нюанси, які випливають з дистанційної освіти, вони є загальними, як для дітей, як ми кажемо, з типовим розвитком, які мають особливі освітні потреби, але знову ж таки, хочу наголосити, що батьки самі говорять про те, що вони не фахівці і якби не завжди можуть підтримати дитину. Тому постійний зв'язок з батьками, між батьками і педагогами в цей час мав величезне значення. Чи означає це, що рівень професійності педагога – це основне, як би там не допомагали батьки, але людина, яка спеціально навчена цій роботі з такими дітьми, вона дає набагато більше, ніж батьки, які можуть підтримати, можуть допомогти, але ні в якому разі не підмінити. Не можу так сказати, тому що є батьки, які дуже багато докладають зусиль і можуть навчити і педагогів, але просто, як ви кажете, вже емоційно ми виснажилися. Ну, сподіваємося, що нам небагато залишилося вже того карантину. Будемо всі здорові, і діти будуть навчатися звично, і ми будемо жити звично. Да, ми сьогодні з'ясовували, як проходить дистанційне навчання.
навчання у період карантину для учнів спеціальних шкіл. Допомагала нам у цьому Ольга Рибак, директорка Хмельницького інклюзивного ресурсного центру. Дякую вам, пані Олю, за розмову. А я прощаюся з вами ненадовго. Вже завтра зустрінемося у темі дня. Бережіть себе. На все добре.